Мої вітання, ви дивитесь АТВ, і сьогодні в програмі «Влада сумчанам» ми говоримо з безпосереднім керівником і представником влади в Сумах, це сумський міський голова Олександр Лисенко. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю. І сьогодні є декілька питань, які хотілося б обговорити. Ви як керівник міста, як очільник сумської громади, які пріоритети б визначили для себе особисто, для своєї команди на 2020 рік? Над чим буде працювати міська влада? Я думаю, що у нас буде пріоритетів не менше, тільки більше, тому що з'являються у нас нові завдання, розроблена стратегія розвитку нашого міста, і ми вже бачимо, що сьогодні просто від утримання ситуації в стані такого, щоб була нормальна життєдіяльність, це вже замало є, треба розвивати наше місто ще швидше, ніж ми робили всі ці роки. Що стосується пріоритетів, то головні пріоритети – це наші люди, і все, що стосується проблем людей, для нас це в першу чергу. Коли ми починали нашу каденцію, нашу роботу, то ми задавали людям питання, робили і соцопитування, і спілкувалися, зокрема, безпосередньо при зустрічах, то ми питали, з чого нам треба починати свою роботу, на які проблеми треба звернути увагу. І люди казали, що зверніть, будь ласка, увагу на нашій території, де ми живемо. Наші будинки, на наші прибудинкові території, на наші дороги міжквартальні, на наш транспорт, який йде до нас на Веселівку або на Тополю, або на Тимирязівку, в віддалені мікрорайони нашого міста. Ну, зверніть на ті моменти, на які ніхто ніколи не звертав увагу. Тому що ну, дійсно дороги в центрі будувалися завжди, намагалися це робити. Утримання центральних територій, але 70% тоді людей сказали, що зверніть, будь ласка, в першу чергу увагу на наші проблеми безпосередньо, які є в наших мікрорайонах. І ми почали розвивати наші мікрорайони. Дійсно, не все ще зроблено і багато ще завдань, але я думаю, що пріоритети такі, як розвиток мікрорайонів, в тому числі приватного сектору, будівництво доріг, будівництво тротуарів, будівництво прибудинкових територій, розвиток наших лікарень, розвиток наших шкіл, покращення матеріальної бази наших лікувальних закладів і навчальних закладів. Це є для нас пріоритетами. І я думаю, що також у нас вже з'являються пріоритети такі, що також ми слідкуємо за тим, щоб нормальні були умови отримання відповідних послуг. Це водопостачання, теплопостачання, водовідведення, щоб були екологічні проблеми повністю підняті і вирішені. І в цьому році у нас багато об'єктів, які ми будемо, в тому числі з точки зору виправлення і підтримання екології в нашому місті в нормальному стані, будемо також вирішувати. Тому планів багато. От я сказав, 70% людей казали раніше, що треба наша територія, а зараз вже десь ми 50 на 50 з людьми спілкуємося, люди кажуть, саме клас, треба трошки тепер і в центрі міста давати на от і порядок. І прийшов час уже відновити нашу театральну площу, і у нас це вже в завданні на цей рік є. І я думаю, що ви побачите, центральні території облаштовані більше, ніж це було рік-два тому. І ми вже кажемо про більш центральні дороги. У нас Ілінська буде зроблена повністю, хоча ми половину майже її зробили. У нас вулиця Харківська починається в цьому році, і ми будемо робити її на території напроти хімпрому, ви бачили, в якому зараз вона стані, а це в'їзд з Харкова до нашого міста. Якщо ми з Роменської зробили нормальну дорогу, то зараз будемо робити там. Але починати ми будемо з двох напрямків. Відремонтована буде вулиця Дорогомильського. Відремонтовані будуть вулиці в Роменському мікрорайоні, це Котляревська, це вулиця частково Лисенка. Відремонтовані будуть прибудинкові території в 12-му мікрорайоні, тому що 12-й мікрорайон у нас залишився, я думаю, що поза увагою. Ну, може, недостатня робота десь депутатського корпусу, тому що депутати у нас сьогодні є ініціаторами програми, ініціативи міського голови «Євродвір», вони сьогодні хочуть безпосередньо впливати на цей процес, я не заперечую. Мешканці дають наказ, ми отримуємо від них інформацію і контролюємо. Тому я думаю, що ми це обов'язково будемо робити. Ми плануємо замінити всі зупиничні комплекси. Ми плануємо закупити новий транспорт, це електроавтотранспорт, нові тролейбуси, 10 тролейбусів до кінця цього року у нас вже будуть. Плануємо, розглядається питання зараз придбання автобусів, але це може бути лізинг, і ми зараз над цим працюємо. Тобто транспортну систему плануємо також змінити в цьому році, тому що ми розуміємо, що вирішення питання транспорту може бути тільки таким чином, що більше 50% бажано всі 100, щоб були комунальний транспорт. Що нового з'явиться в цьому році, чого не було в минулому?
Або що б хотілося, щоб з'явилося? Ви знаєте, я хочу сказати, що ми повинні завершити, наприклад, ремонтні роботи в дитячій лікарні повністю з утепленням в цьому році. Тому що там є міжнародні програми, по яким ми працюємо. Також я хочу, щоб ми закінчили, закінчимо в цьому році повністю ремонт уже нашої центральної міської лікарні. Всі відділення будуть відремонтовані, жодного не залишиться. Так само, як і дитячу лікарню Святої Зінаїди. Ми зробимо, я думаю, за рахунок також і коштів ДФРР, це державні кошти, частково і частково наших. Ми зробимо також операційне відділення, будемо порвати, і вже це дасть нам можливість повністю отримати вже комплекс відремонтований. Тобто я хочу, щоб ми зрозуміли, що ми входимо, ну якби, ну що для нас головне? Для нас головне – це здоров'я. І ми не можемо на цьому напрямку бути якось не в пріоритеті першому. Що стосується ремонту житлового фонду, також ми готуємо нове введення, і депутати вже проголосували про відповідні програми співфінансування. Це 90 на 10, а не 80 на 20 і 70 на 30, що стосується ремонту ліфтів. Тому що програма ремонту житлового фонду, на мій погляд, головний її напрямок – це ремонт ліфтів. Тому що ремонт покрівлі або ремонт інженерних мереж, він може трошки зачекати. Може там 2 неділі, тиждень, да? А от ремонт ліфтів треба швидко його робити. То чому? Тому що там експертиза, 2 експертизи, перша і друга. Потім великий обсяг робіт, тому що там це технічна безпека, і це швидко не зробиш. Це мінімум від 3 до 5 місяців. Тому треба правильно планувати, швидко робити. І в цьому році у нас сума біля 15 мільйонів ми запланували на ремонт ліфтів. Але в цьому році це буде співфінансування. Я хочу, щоб мешканці швидше розпочали сьогодні збір тих 10%, які треба бути, щоб війти в програму з 90% компенсації з міського бюджету. Олександр Миколаївич, в міському бюджеті на поточний рік передбачено аж 42 мільйони на виконання депутатських повноважень нашим обранцям, тобто депутатам Сумської міської ради. Тобто кожен з депутатів отримає певну суму, да? От 1 мільйон гривень. Як ви вважаєте, чи стане це, скажімо так, кориснішим для сумчан, чи наскільки ефективний отакий буде механізм, на ваш погляд? Це вперше в нашому місті таке зроблено. Це ініціатива, сугубо ініціатива депутатського корпусу. Вони зібралися, знайшли відповідну кількість голосів, прийняли рішення, обговорили і вони проголосували за виділення 42 мільйонів. На мою думку, це можна було це робити, якби була чітка програма тих депутатів, які підтримали це, по-моєму, 24 депутати, якби ці 24 депутати вийшли і сказали, у нас є чітка програма, ми хочемо використати ці 24 мільйони, ті, хто голосували, на конкретні відповідні проекти і плани. Я не кажу про програми, тому що програма – це не один рік, але можна відповідним проектом. Тобто у нас є проект, ми хочемо відремонтувати ліфти, ми хочемо відремонтувати покрівлі, або на цю дорогу, або на цей парк, цей сквер, це реконструкція, будівництво, тому що їм вже треба на капітальний ремонт до 1 вересня подати вже всі заявки, а до 1 жовтня поточний ремонт. Тобто часу не дуже велика кількість, а з 1 квітня у нас ще буде система Прозоро від 50 тисяч, треба швиденько розробляти проекти. Я от думаю, зрозуміли вони відповідальність свою чи ні, ще не знаю. Я тут, до речі, до всіх звертаюся, шановні депутати, ви можете швиденько прийти, запитати і сказати, поясніть, можливо, не до мене особисто, тому що там хтось може вважає, що він сам може це вирішити. Можливо, у нього хтось там інший є, хто йому порадить це робити. От. Але я можу також надати пораду, як ефективніше використати ці кошти. Тому що багато депутатів, я спілкуюся з ними, направляють кошти на лікарні, на школи, на садочки, на відповідні об'єкти, які ми ремонтуємо разом, уже з ними, виходить, це тротуари і дороги. Тобто вони відповідально відносяться до проблем свого мікрорайону. Коли встановлюють якісь невеличкі там дитячі майданчики, ну, друзі, у нас вже програма є по встановленню дитячих майданчиків, давайте звернемо, будемо це робити. Нам би хотілося, щоб це було, якби, знаєте, організовано і ефективно.
Я дивлюсь, що у вас є побоювання стосовно ефективності використання бюджетних коштів. Є побоювання, тому що не всі депутати ще, по-перше, використали, по-перше, даже заявили про використання. Ну, якби я розумію, чому це було прийнято. Я цей час був в Києві, був відряджений, президент України тоді збирав раду розвитку громад, і я був там особисто присутній, не міг туди не поїхати. У нас була якраз сесія, і під час сесії виникло питання формування бюджету, хоча планували його відкласти, але депутат сказав, ні, давайте приймати. Ну, я так розумію. Для кого не секрет, попереду вибори до місцевих рад. Я думаю, всі ми розуміємо, що попереду вибори, але я всім завжди кажу, друзі, для того, щоб ви могли йти на вибори, для того, щоб вам не вистачить ніякого мільйону, вам це не допоможе. Якщо вас люди не знають, не розуміють, а головне, не люблять вас люди, то хоч вам мільйон, хоч 10 мільйонів вам дати, і ви прийдете. Люди не купуються сьогодні. Треба робити всі 5 років. Я розумію, що сьогодні, знаєте, можна критикувати і мене теж за щось, що щось встиг робити, щось не встиг зробити. Всі повинні зрозуміти, що треба допомагати людям ремонтувати будинки, ремонтувати дороги. Місто Суми повинно бути містом рівних доріг. І ми про це завжди кажемо. Я хочу, щоб це зрозуміли депутати. І без політики не треба. Сьогодні партія, дорога не має жодної партії. І тротуар також. Коли ми йдемо, ми не думаємо, це партійний тротуар, це безпартійний тротуар, це партійці зробили, не партійці зробили. Треба, коли ми кажемо про якісь політичні засади, да, дійсно, давайте думати про розвиток політичної моделі нашого государства, там вже політика. Тому я думаю, що ми далі будемо рухатися. Ви вже сьогодні торкнулися теми наших лікувальних закладів. Да? Згадали про дитячу клінічну лікарню, про першу міську лікарню, про центральну. І от дуже актуальна ця тема тоді, коли саме в Україні впроваджується другий етап медичної реформи. От з якими ризиками може сьогодні стикнутися Сумська громада, от з якими викликами, да, у зв'язку з переходом до цього другого етапу реформи? І чи готові сьогодні от Суми до впровадження її. Тому що ми всі знаємо, що тепер лікувальні заклади будуть фінансуватися напряму з Національної служби здоров'я. Так, да, це вже інша система. Тепер ми заключаємо прямі договори і Національною службою отримує за відповідні послуги відповідні кошти на утримання лікарень. Зрозуміло, що нам ніхто не керівництво держави не заперечує, що ви можете додатково дофінансовувати відповідні лікарні відповідного рівня, які там не стали другим рівнем, багатопрофільну лікарню другого рівня, а є, наприклад, лікарню планового лікування. Тобто вони не отримують тих коштів, які від служби здоров'я за відповідну кількість послуг вони можуть отримати. Що нас тут чекає? Наші всі лікарні залишаться? Я хочу сказати, що в місті Суми не буде закрито жодної лікарні. Тому що по області, там десь Ямпіль, про щось, як кажуть, якісь проблемні, нетергальні, не знаю, не буду нічого ні на кого наговорювати, не знаю, дай Бог, щоб все було нормально, щоб лікарні у нас не закривалися, а тільки розвивалися. У нас лікарні закриті не будуть. Перша лікарня у нас визнана однією із опорних лікарень області, перша міська лікарня. Вона сьогодні є у зв'язку з тими можливостями, які ми надали за ці 5 років їм по обладнанню, по умовам, по утриманню фінансовому. Сьогодні вони мають всі технічні, тобто це і комп'ютери, це і лікувальна техніка, це і лікувальне обладнання, це і самі умови. Там ще одне відділення, ми зараз доремонтуємо і вже на нього виділені кошти, і вони вже точно війдуть в систему. Так, наприклад, навіть вони отримують допомогу на обладнання від держави, ті 100 лікарень, які планують відремонтувати за державні кошти. Ми також туди потрапимо, тому що ми швиденько зробимо проєктну документацію ще для покращення цих умов. Але вони стали багатопрофільною лікарнею, підписано СНЗУ договір, як багатопрофільна лікарня ініційного лікування другого рівня. П'ята лікарня, підписаний договір, вона багатопрофільна лікарня першого рівня ініційного лікування. Четверта лікарня у нас, зараз там йдуть ремонтні роботи. Я сьогодні там особисто був, ми подивилися все, ми ремонтуємо центральний корпус. У нас це частково хосписне, неврологія, терапія. Терапія відремонтована, інфекційне відділення відремонтовано повністю. І вони заключили договір поки що як лікарня поточного лікування. Що стосується плану лікування, вибачаюсь.
Що стосується двох центрів, це у нас перший і другий, вони залишаються, так же, як ми в минулому році успішно, я думаю, увійшли в лікарню колишня третя і колишня шоста, вони перші, тепер першого рівня, вони у нас лікарні. Тобто всі лікувальні і, до речі, дитяча у нас також, вона отримує відповідний рівень після того, вищий рівень, після того, як ми відремонтуємо, завершимо ремонт і обладнання для існування вже хірургії. Тобто ми готувалися до цього 5 років. А де ризики? В чому? Ризики в тому, що ми можемо не отримати повністю фінансування. Ну, це загальні ризики, загальнодержавні ризики. Це не тільки наші сумські ризики, я думаю, не тільки обласні, що ми можемо не отримати повністю фінансування по даним послугам. Наприклад, якщо ЦГБ у нас виходить на 16 послуг, інші на меншу кількість послуг, як будуть фінансуватися ці послуги? Чи буде готова міська рада компенсувати? Підставити фінансове плече, я про це знаєте, так само. Ми як люди, які завжди страхувалися в різних випадках, до речі, то ми дійсно зробили невеличке заощадження для того, щоб допомогти. Тому що ми чітко вивчали досвід Полтави, і як вони в минулому році були пілотним проєктом, як вони рухалися по цій медичній реформі, дивилися, як у них відбувається, то ми бачили, що фінансування було з міського бюджету також в тому числі, не буду казати, яким відсотком, щоб не напророчити. Краще було починати з пілоту не тільки в одній області, це раз. Краще було починати зі страхової медицини, це два, мінімум 50 на 50. І третє, краще було підготовитися до цієї реформи. Ми вам дякуємо за сьогоднішню розмову. Дякую. Нашим глядачам нагадаємо, що в програмі «Влада сумчана» ми спілкувалися з сумським міським головою Олександром Лисенком. На сьогодні все, втім, залишайтеся з АТВ.